В Одесі п'яний відвідувач підірвав бар гранатою. Очевидці кажуть, чоловік почав суперечку з іншими клієнтами закладу. Як аргумент своєї правоти дістав із кишені гранату та кинув під сусідній стіл. Люди встигли вибігти з приміщення. Внаслідок вибуху постраждав тільки сам нападник. Він зазнав осколкових поранень лівого боку. Хулігана затримали міліціонери. При обшуку у нього виявили ще ніж та газовий пістолет.